Завершилось ЗНО. Час готуватись до додаткової сесії. З 18 червня тести писатимуть більше сотні тих, хто з поважних причин не потрапив на основну сесію. Декому скласти іспити завадили кір чи вітрянка, у когось сімейні обставини. Додаткова сесія відбуватиметься упродовж 5 днів. Натомість основне тестування, кажуть спостерігачі, відбулося на високому рівні. Порушень з боку організаторів та виконавців практично не зафіксували. Не виправдало сподівань, на думку спостерігачів, цьогоріч нововведення. Металошукачі у пунктах тестування. Подекуди їх використовували, а подекуди детектори були лише декорацією. В одному з пунктів охоронець навіть заснув. Тому спостерігачі радять організаторам тестів краще роз'яснити, як використовувати металодетектори під час ЗНО. Ми б рекомендували Українському центру оцінювання якості освіти запровадити єдину процедуру використання металодетекторів. Яким чином їх потрібно використовувати, так, це по-перше. А по-друге, це, власне, застосування цих приладів рівномірно по всій Україні. Натомість близько 20 абітурієнтів позбулися права складати тести. У них виявили увімкнений телефон або знайшли шпаргалки. Водночас троє вступників, у яких знайшли мобілки, продовжили роботу над тестами, оскільки пристрої були вимкненими.